Соціально незахищені тернополяни зможуть безкоштовно отримати допомогу. В обласному центрі за адресою Листопадова, 8 запрацював соціальний пункт благодійного фонду «Апостол». Щоб отримати необхідні речі, людям потрібно лише звернутися до центру соціальної допомоги, при собі мати копію або оригінал пенсійного посвідчення чи іншого документа, що свідчить про соціальний статус людини. У мене нещодавно був особистий прийом громадян і прийшли звичайні тернополяни, які дуже потребували допомоги. І таку сказали фразу, що, знаєте, останнім роком всі допомагають Криму, допомагають війні, фронту, допомагають АТО, допомагають біженцям. А таке враження, що всі забули про нас, про тих тернополян, які теж потребують якоїсь допомоги, саме елементарної. Ну, власне, створення такого спільного проєкту разом з благодійним фондом «Апостол» має це питання зняти. Двічі на тиждень, у вівторок і четвер, тернополяни зможуть прийти і одержати допомогу. На полицях – взуття, одяг, продукти харчування. Всі ці речі надані нам донорами за кордону, також надані донорами українськими, які мають змогу допомагати людям. Будуть поповнюватися по мірі потреби. Фонд буде працювати 2 дні в тиждень, там по півдня. І там мені передзвонять, скажуть на закінченні, і ми тоді будемо. Сьогодні люди охоче оглядали асортимент речей і продуктів, обирали необхідні. Є такі люди, що їм дуже потрібно, є такі люди, що могли би обійтися. Але я вважаю, що соціально незахищені люди, які дуже потребують цієї допомоги, вони дуже вдячні за це. Дякую щиро, я звичайно хвилююся, але дякую, дуже дякую.